я вообще онкохвора. Трапилось так, що в мене спина, дуже боліла спина, вчасно я не зверталась, потім мене дуже прихватила так спина, що мене воно знов прямо свалило і все. Организовали нам такую возможность госпитализировать сюда пациентов, которые обращаются к нам со всей Украины. И это пациенты и Харьковской области, и Львовской, и Киевской, и Днепропетровской. Лікарня, в якій ми зараз знаходимося, вона досить добре обладнана і дозволяє спокійно робити операції.